Унікальна вишивка – предмети побуту та знаряддя праці, жіночі старовинні вишивані сорочки, ікони, картини. Все це можна побачити на краєзнавчій виставці, яку організували у Тячеві до Дня міста. Є в нас тут і вишивки різні, і знаряддя праці, побуту, посуд, речі, одяг. Тобто все те, чим жили наші діди, бабусі, прабабусі у свій час працювали і щоденно здобували собі хліб насущний, скажімо так, радувалися життю. І та доба зараз тут оживає на цих стендах. Мета краєзнавчої виставки – ознайомити підростаюче покоління з традиціями та звичаями наших предків. Також, щоб ми могли цю історію передати, зберегти і передати нашим підростаючому поколінню, нашим уже, скажімо, діточкам, онукам, і щоб вони знали, яка була історія тієї чи іншої речі, яка тут експонується. На виставці представлено старовинні елементи побуту, одяг українців початку ХХ століття та багато інших цікавих та важливих для нашої історії експонатів. Налічується так більше 60, але завдячуючи якраз саме тому, що ці стенди створюють такий інтер'єр кімнати, інтер'єр двору, вони набагато здобули життя, ожили, скажімо так. Ми зробили опис цих речей, і кожен може підійти, познайомитися, прочитати, для чого був цей виріб виготовлений і яку з ним виконували роботу. Молодь залучають до вивчення історії свого краю різними способами, як от творчі вечори чи екскурсії. У нас неодноразово проходять такі екскурсії. Відвідують і школярі, відвідують недавно, у нас були такі екскурсії, і з дитячого садочка, так само і гості міста. Виставка краєзнавча у нас працює на базі галереї імені Шимона Голоші. Тут проводимо і різні майстер-класи. Є в нас тут і історичні години, години пам'яті. Надалі працівники планують розширювати виставку та збільшувати кількість експонатів, аби краяни мали можливість ознайомитися з культурою Тятівщини.